Міжнародний мистецький фестиваль «Артполе» відбудеться з 10 по 14 липня на Івано-Франківщині у селі Уніж, це в Дністровському каньйоні. І цього року 5 днів фестивальних будуть неймовірно насичені різними подіями. Насправді різними і музичними, і візуальними, і якимось прикладними, тобто дуже різні люди зможуть собі знайти там заняття до душі. Це майстерні щоденні, де можна буде або танцювати, або співати, або грати, або ліпити з глини. Це також 4 сцени, де досить різна програма музична, нон-стоп, тобто я думаю, що досить багато цікавих заходів. Я би не сказала, що дуже багато саме таких фестивалів, тому що наш фестиваль є міжнародний та мистецький, і він пропонує дуже багато нових проєктів. Наприклад, якщо ви подивитеся на програму навіть тієї ж великої сцени, то музичні колективи, які там, величезна кількість, переважна більшість їх приїжджає до України вперше. Це фінський гурт, це гурт із Туреччини, це чехи, поляки, угорці, але знову ж таки вони вперше будуть в Україні. І це дуже цікаві і різні музичні проекти. Наприклад, маємо цього року 2 гурти із Росії, один з них називається «Рвіміха оркестр», і вони з Новосибірська. Мені здається, що з Новосибірська не дуже багато гуртів приїжджає до України. Ще одна родзинка, яку обов'язково треба відмітити, це мала сцена, яка починатиметься опівночі, і там у нас абсолютні прем'єри. Це вистава за твором, ще не опублікованим твором Юрія Андруховича. Це вистава від Олега Гнатєва і та Прохора, його колеги московського. Це вистава Ашикгарів за давньою урумською казкою. Тобто дуже багато новинок, які на іншому, на жодній іншій події поки що не можна побачити. Ми працювали як кіногрупа, ми багато мандрували по Україні, зокрема в Карпатах, і ми шукали якесь своє розуміння того, яким чином може розвиватися у нас в країні такий культурний туризм, і яким чином ми, що у нас є цікавого і привабливого. І ми цікавилися музикою, ми цікавилися лендартом, і ми якось вирішили поєднати ті напрямки мистецтва, які найближче до землі, найближче до витоків таких. І, власне, така виникла ідея якоїсь авторської цікавої музики, етномузики і лендарту, тобто поєднання візуального і музики. Яка основна мета в тому, щоб створювати музику чи створювати перформанс? Тобто основна мета, мабуть, продемонструвати якісь дуже цікаві нові мистецькі форми. У нас дуже багато експериментальних проєктів. І вразити, потрапити в саме серце і лишити це враження на яка. Завжди якось чернівецька публіка була дуже активною, яскравою, а цього року чернівці також активні у формуванні програми і різних заходів програми фестивалю. Цього року ми партнеримо із клубом «Паблік», який робитиме фестивальну кухню на «Артполі», а також «Паблік-сцену». Це така сцена для найвитриваліших, яка починатиметься за 1-2 годину і, мабуть, триватиме до ранку, я так думаю. А також Марина Львівна, яка цього року буде робити таку читацьку кухню. Ми спочатку думали, що це буде в рамках дитячої програми, але я так розумію, що зараз розширилася концепція, ідея. Марина Львівна ще розповість нам про це. Це небесна майстерня, яка цього року також випускатиме в небо повітряних зміїв. Тобто чернівці будуть на фестивалі яскраві, цікаві. І співорганізатори сьогоднішньої прес-конференції Меридіан Черновіц. З ними також плануємо, власне, на фестивалі Меридіан Черновіц один цікавий захід, про який трохи згодом. Артполе – це насправді найкрутіший мистецький фестиваль open air.
Меридіан Черновиць – це фестиваль міської культури, це міський фестиваль, де потрібно приїхати з костюмом, платтям, можливо, брильянтами, так? І проживати в готелях і кайфувати від міської території. А арт-поле – це, звичайно, єднання мистецтва, тебе і природи. Але це, насправді, дуже культуральне дійство, дуже гарне сплановано, з гарною інфраструктурою, де поїсти, де прийняти душ, де позагоряти, де побути з наметом, з костром і гарною компанією. Тому саме я рекламую цей фестиваль і від імені організаторів запрошую на арт-поле.